він носить широкомасштабний характер, реалізується більше, ніж в 20 областях. Як називається? Адвокація, правовий захист, заснований на громадських принципах, житлова і непродовольча допомога внутрішньопереміщеним особам і населенню, постраждалому в результаті конфлікту в Україні. По офіційній статистиці це 4158 осіб. Це які зареєстровані статистика соціального захисту населення. На Волині ми почали працювати з серпня місяця. Наразі надали консультації десь до 20 осіб. Найчастіше на даний момент це є виготовлення, вироблення документів, це по трудовому законодавству, вирішення певних конфліктних інтересів. Ну, наприклад, один приклад – це щоб розірвати трудові відносини з відповідним записом трудову книжку, з майбутнім подальшим офіційним працевлаштуванням. Також звертаються по сімейним, тобто перерахунок аліментів і розлучення. І так далі. Це не лише первинна допомога правова, тобто консультування. Це і вторинна допомога, це складання процесуальних документів, тобто позовних заяв, скарг, якесь офіційне листування з державною службою. Це представництво в судових інстанціях всіх, як на національному рівні, так і, можливо, і міжнародному рівні. Ми зараз підготовлюємо якраз поліграфічну продукцію. На наступному тижні вже будуть видана поліграфічна продукція. Це флаєри, візитки, постери будуть розповсюджувати в усіх місцях, де може можливо звернутися внутрішньо переміщена особа для своїх там поновлення прав, там чи захисту прав, чи для отримання допомоги. Тобто в соціальних структурних службах, в соцзахисті, міграційній службі. Ну і на сам кінець хотів би запросити всіх внутрішньо вимушених переселенців, внутрішньо переміщених осіб при потребі, при нагальних потребах, тобто як відновити документи, як отримати довідку внутрішньо переміщеної особи, захистити свої права і взагалі звертатися по допомогу. Допомога, знову ж повторюся, безоплатного характеру носить. В місті Луцьку це Лесі Українки 9, 3 поверх, телефон 72-71-98, а також мобільний телефон 063-030-70-11. І якщо є потреба ближче до міста Коболя, то в місто Коболь до Матвійчук Олени Миколаївни, вулиця Грушевського 14, телефон робочий 732-92.